О 9-й ранку всі збираються у міському парку. Перед початком основних занять – розминка. Серед охочих позайматися 68-річна Ганна Веремій. Каже, долучилася ще місяць тому за порадою доньки. Казала, йди. Цей відкрилося цей літом заняття, потренуйся, і що не так буде дома скучно. Виконує вправи із йоги і 16-річна Анастасія Ліва. Це допомагає тобі розслабитися як фізично, так і морально. Допомагає від зажимів спині, наприклад. Та й просто це як спорт. Складні асани давались складно, а так нормально. Вправи не складні, головне – правильно їх виконувати, говорить Ольга Зражевська. На заняття ходить, щоб поліпшити здоров'я. Я ніколи не подумала, що в 35 років я досягну таких успіхів, не займаючись ніколи нічим. Тренер у нас класний, вона драйвова, ми приходимо, у нас настрій піднімається. Мені і фітнес, і йога подобається. На фітнесі ти розігріваєшся, тому в йозі ти можеш більше зробити. Після тренувань енергії вистачає на весь робочий день, розповідає учасниця проєкту Тетяна Вовк. Враження чудові, самопочуття прекрасне, все добре. Я пробувала і вранці, і ввечері, і йога, і фітнес. Мені подобається все, воно все різне. Цей проєкт входить до загальнонаціональної програми президента «Здорова Україна», розповідає його координаторка Людмила Руденко. Основна мета – популяризувати спорт та здоровий спосіб життя. Починали небагато людей, але з кожним разом більше і більше. І хотілося б дуже, щоб набагато більше людей залучалися до здорового способу життя. У нас тут програма зорієнтована для всіх груп населення. У мене є і дітки, у мене є і дорослі, у мене є пенсіонери. Програма діятиме до кінця року, говорить тренерка. Вівторок, четвер, субота, неділя зранку на 8 годин йога. Середа, п'ятниця, неділя на 7:15 вечором. Коли буде осінь, нам міська влада пообіцяла підшукати нам приміщення, яке ми перейдемо і десь будемо займатися вже на другому місці. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.